Пісочна анімація. У Коломиї навчають малювати піском. Це таке мистецтво, коли добре просіяний і очищений пісок тонкими шарами наносять на скляну поверхню чи світлову дошку. Малюнок можна виконувати пальцями чи іншими предметами. Частіше пісочна анімація виконується наживо, коли художник змінює картину з піску перед публікою. Така вистава потребує від виконавця особливого професіоналізму та обережності, оскільки картину можна зіпсувати навіть необережним рухом. Беремо пісочок і сипемо так прикрасами. А ти вже вибрала, що ти хочеш? Який малюнок? Котики. Котики? Розсипай пісок, розсипай. Легка музика та напівтемрява – це ідеальні умови для малювання піском. Восьмирічна Лілія створює картину незвичним матеріалом вперше. Можна творити із цього піску. Таке я ще не робила. Такого мистецтва коломиян навчає Леся Мартинюк. Жінка-художниця малює на полотнах та склі, а усього рік тому вирішила спробувати щось нове – малювати піском. Заняття так сподобалося, що вирішила і інших цьому навчити. Я шукала щось своє, щось таке неповторне, де б я могла себе виразити. Для такого мистецтва потрібне спеціальне обладнання, скляна поверхня, яка підсвічується знизу, світловий стіл та пісок. Однак не будь-який, розповідає Леся Мартинюк. Це кварцевий пісок, він не злипається, ним добре малювати. Малювати на піску можна пензлями звичайними, зубною щіткою, гребінцем чи дитячими грабельками. А ще долонями, кулаками, пальцями – усе залежить від того, що саме хочеться зобразити, продовжує художниця. Якщо трьома пальцями, то вийде така хвиля, як море. Одним теж можна робити візерунки, мізинчиком, якщо тонші лінії. Котик малюється кулачком. Такі ігри з піском корисні для дітей, каже Леся Мартинюк, бо стимулює розвиток дрібної моторики, зорово-моторної координації, мислення та уяви. Моторика рук зв'язана з мовленням. Дітки починають краще розмовляти, краще висловлювати себе. Вони не бояться помилятися. Один малюнок переходить в другий малюнок. Цікаві такі заняття і для дорослих, продовжує художниця, бо взаємодія з піском заспокоює, а ще допомагає впоратися з фобіями та страхами. Таке око, наприклад. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК.